Шановні колеги, розпочинаємо брифінг на тему «Конституційний суд. Від професіоналізму до політики. Один крок». І у нас в гостях сьогодні Вікторія Пташник, народний депутат України, Юлія Кириченко, членкиня Центру політично-правових реформ, співголова Ради реанімаційного пакету реформ, та Денис Гартвіх, експерт Центру політико-правових реформ. Дякуємо дуже. Сьогодні не можемо вчергове промовчати про діяльність Конституційного суду і важливість цієї інституції, особливо під час виборчого періоду. Ми протягом останніх 5 років наполегливо працюємо на розбудову незалежного авторитетного Конституційного суду в державі. Я дякую Вікторії Пташник, яка нас підтримувала як громадянське суспільство і своїм мандатом народного депутата давала нам можливість, зокрема, і через конституційне подання ставити питання на розгляд в Конституційному суді України. Зараз відбулося чергове таке рішення Конституційного суду, про яке ми хотіли поговорити обов'язково і показати тенденції, які на сьогодні відбуваються в Україні щодо конституційного правосуддя. Я прошу Вікторію Пташник почати. Дякую. Дякую. Добрий день, шановні колеги. Ви знаєте, що зараз триває передвиборчий період, виборча агітація, але ми навмисно тут зібралися якраз, щоб говорити не про вибори, а говорити про професійну діяльність Конституційного суду. Тому що вибори пройдуть, але Конституційний суд, він лишається, він має бути не політичним органом, він має бути професійним органом, який має захищати права всіх нас. І, власне, задля цього він колись створювався, і задля цього приймалися певні закони на виконання власне суддями конституційної юрисдикції своєї діяльності. Але останні рішення, які Конституційний суд приймає, вони говорять про деяку заполітизованість, як на мене, тих процесів, які відбуваються всередині. Ми з Центром політико-правових реформ ініціювали не одне конституційне подання на визнання деяких норм законодавчих неконституційними, тому що це саме компетенція Конституційного суду і немає жодної іншої інстанції, до якої ми могли би звернутися. Наприклад, не так давно ми ініціювали подання щодо того, що говорили, що у нас не забезпечується конкурс на відбір суддів Конституційного суду, який би мав би бути забезпечений відповідно до Конституції України. Закони, які були прийняті на виконання норми про необхідність проведення конкурсу, вони, на наш погляд, не відповідали Конституції України. І саме тому ми звернулися з конституційним поданням, де говорили про необхідність визнання неконституційними норм, за якими окремі кандидати на посади суддів Конституційного суду мали проходити ще додаткові співбесіди з народними депутатами, отримувати таке своєрідне благословіння від народних депутатів, щоб просто прийняти участь у відповідному конкурсі. Це абсолютно абсурдна практика. Вона обмежує, власне, тих осіб, які можуть потрапити на конкурс. Тому ми зібрали свого часу підписи народних депутатів і з конституційним поданням звернулися. Що нам сказав щодо цього Конституційний суд? Він навіть не захотів розглядати наше провадження. Він просто відмовив у його відкритті. Він сказав, що не обґрунтоване конституційне подання і просто поставив таку крапку. І нам наразі немає куди звернутися для того, щоб власне забезпечити оцей конкурс, про який ми говорили, на посади суддів Конституційного суду, який був закріплений в Конституції України, про який нам радили, який забезпечити нам радили міжнародні експерти, і який би мав би надати можливість саме створити незалежний професійний Конституційний суд. Це не одне подання, з яким ми зверталися до Конституційного суду. Інше подання стосується власне незалежності та об'єктивності та справедливості кримінального процесу. Ви, напевно, знаєте, що не так давно був створений антикорупційний суд. У відборі антикорупційних суддів брали участь міжнародні експерти. Вони, саме вони, відсіяли своєю вирішальною роллю і своїм вирішальним впливом відсіяли тих кандидатів на
посади суддів антикорупційного суду, які не могли пояснити джерела походження свого майна. Ці співбесіди є онлайн, я рекомендую всім подивитися, тому що ситуація, коли людина кандидує на посаду антикорупційного судді, але не може пояснити, звідки, власне, з яких доходів вона купила будинок, якийсь черговий транспортний засіб, маєток і так далі, ну, мені здається, що їй точно там не місце. І завдяки міжнародним експертам такі люди були відсіяні. Але, тим не менш, законодавство містить досить специфічні норми, які дозволять тим, хто захоче впливати, власне, на долю оцих антикорупційних справ, фактично ці люди зможуть користуватися певними нормами законодавства і впливати на них. Мова йде саме про інститут експертизи, яка проводиться в кримінальних справах, і, зокрема, в більшості корупційних справ має бути саме експертиза встановлювати наявність збитків, наявність матеріальної шкоди та розмір матеріальної шкоди для того, щоб встановити взагалі наявність складу злочину і притягнути відповідну людину до відповідальності у вчиненні корупційного правопорушення кримінального. А на сьогоднішній день, коли Верховна Рада розглядала процесуальні кодекси і вносила певні зміни, на превеликий жаль, так званими поправками Лозового і Алєксєєва були внесені згубні, на нашу думку, норми до кримінально-процесуального кодексу, якими, зокрема, було передбачено, по-перше, що тільки за клопотанням, за дорученням слідчого судді чи суду можуть проводитися експертиза, тобто самі сторони вже її не можуть ініціювати. По-друге, що було чітко передбачено, що експерти в кримінальних справах можуть бути призначені і проводити експертизу тільки виключно тоді, коли вони працюють у відповідних державних установах. Тобто вся приватна експертиза, яка раніше надавала свої висновки, вона просто позбавляється права проводити відповідну експертизу в кримінальних справах. До чого це може призвести? По факту, це державні установи, які знаходяться в підпорядкуванні або Міністерства юстиції, або Міністерства внутрішніх справ. І відповідні керівники цих державних установ, ви розумієте, призначаються, власне, профільними міністерствами. Від саме ролі профільного міністерства може залежати проведення тієї чи іншої експертизи в державних установах. На нашу думку, це суперечить принципу змагальності, це суперечить праві особи на захист, яке гарантовано Конституцією України, адже саме особа, яка підозрюється, обвинувачується, чи є підсудним у відповідному процесі, вона має визначати, до якої експертної установи звернутися для того, щоб захистити своє право. Крім того, через саме державні установи можливий певний такий вплив на, власне, той експертний висновок, який надається потім в кримінальному процесі. Зокрема, я хочу привести такий приклад, як справа Насірова. Зокрема, в засобах масової інформації вже неодноразово піднімали питання про те, що спочатку була експертна установа, яка установила наявність матеріальної шкоди і визначила конкретний розмір, власне, від дій, в яких в яких обвинувачується наразі пан Насіров. Ця справа є в суді. Але далі одна така державна установа експертна, яка знаходиться в підпорядкуванні Міністерства юстиції України, далі надіслала в суд клопотання про те, що, будь ласка, оцей висновок давайте ми відкличемо, а ми вам інший висновок надамо, де вже матеріальної шкоди немає, і де, відповідно, що може вплинути на, власне, відсутність складу злочину. Це лише той приклад, я хочу вам привести, який означає, що певні особи через отакі експертизи і такі експертні висновки через державні установи можуть просто ухилитися далі від слідства і ухилитися від того, що справедливий вирок судді просто не зможуть по ним прийняти. Тому ситуація надзвичайно важлива, і саме таким інструментом можна бути
потім впливати на діяльність антикорупційних суддів. І навіть самі незалежні, самі професійні антикорупційні судді просто не зможуть винести адекватні, справедливі рішення, якщо для у них в матеріалах справи будуть надходити відповідні експертні висновки, яких будуть контролювати певні міністерства. Саме тому ми написали конституційне подання і разом з групою, яка складалася з 51 народного депутата, звернулися до Конституційного суду, де досить чітко написали, обґрунтували в своєму конституційному поданні, чому ми вважаємо, що такі норми суперечать Конституції, чому ми вважаємо, що порушується право на захист, і чому ми вважаємо, що такі норми мають бути визнані неконституційними. Але вчора ми побачили на сайті Конституційного суду ухвалу про відмову навіть відкритті розгляду нашої справи. А я далі передам слово експерту Центру політико-правових реформ, який пояснить вже деталі, власне, чому Конституційний суд, чи має він взагалі право відмовляти нам у відкритті провадження. Але завершуючи, хочу сказати, що іншої інстанції, до якої би ми, як народні депутати, до якої разом з експертами, громадянським суспільством могли би звернутися і говорити про неконституційність положень закону, просто іншої інстанції ніякої немає. Коли Конституційний суд відмовляє у відкритті подібних проваджень, а натомість паралельно виносить абсолютно політичні рішення в інших конституційних справах, мені просто хочеться, знаєте, кричати як громадянці України і говорити про те, що, друзі, ми вас голосували за вас, ми вас призначали, ми там за конкурсами обирали як громадяни України, так, для того, щоб ви відстоювали професійність в Конституційному суді і для того, щоб ви відстоювали права кожного. Тому зараз ми хотіли би привернути увагу всіх до цієї проблематики, і коли Велика Палата буде ще додатково це питання порушувати, ми просимо вас дуже уважно і дуже прискіпливо почитати наше конституційне подання і все ж таки відкрити провадження і винести рішення по суті, але не відмовляти нам у реалізації нашого права звертатися до вас і у реалізації нашого права клопотати про неконституційність положень, тим більше тих, які можуть далі вплинути на діяльність цього антикорупційного суду. Дякую вам. Доброго дня, шановні колеги. Так, дійсно, поправки до статей 242, 243, 244 Кримінального процесуального кодексу України провокують низку комплексних проблем. По-перше, це є порушення права на захист особи, оскільки тепер за новими положеннями будь-яка особа має направляти клопотання до слідчого судді щодо проведення експертизи. Раніше такого положення не було, і наразі це, по суті, деформує кримінальний процес, оскільки фактично слідчий суддя перебрав на себе частину повноважень, які повинні належати сторонам кримінального провадження. І, власне, це в комплексі також порушує принцип змагальності сторін, оскільки сторони не можуть використовувати усі можливі надані їм можливості для обстоювання власних прав та інтересів. І, в принципі, такий розподіл повноважень, він порушує засади кримінального процесу, він не дозволяє сторонам, можливо, ефективно реалізовувати свої права. І таким чином ми презюмуємо, що призначення експертизи, воно відбувається виключно завдяки дискреційних повноважень слідчого судді на власний розсуд. Слідчий суддя за новими поправками як може задовольнити клопотання про призначення експертизи, так може її не задовольнити. Слідчий суддя не може виходити за межі кола питань, які були направлені на експертизу, однак він може зменшити це коло, він не може їх розширити. Знову ж таки, йде мова про порушення права на захист сторони. Таким чином, ще порушується право на на подання особисто своїх доказів, оскільки
раніше, знову ж таки, експертиза могла призначатися звичайною стороною кримінального провадження. Тепер це все відбувається виключно через слідчого суддю. І в цей процес вводиться фактично друга сторона, третя особа, яка впливає і впливає на цей процес, може, скоріш за все, погіршити становище особи. Ще одна проблема, яка реалізується через ці поправки, це обмеження права осіб, які були визначені Конституцією. Так, наприклад, раніше таким чином звужуються права сторони кримінального провадження на вибір судді, на вибір експерта у суді, оскільки раніше експертом могли бути як державні установи, так і приватні установи. За новим положенням експертизу можуть проводити лише державні експертні установи, що призводить фактично до монополії державних установ. І, власне, це позбавляє права на професію приватних експертів, що грубо порушує статтю 22 Конституції України. А також це все звужує права сторін у кримінальному провадженні на захист у зв'язку зі встановленням вимоги подання та доведення своїх доказів опосередковано через слідчого суддю чи суд. Також експертами було проведено дослідження, аналіз законодавчого регулювання порядку здійснення досудового розслідування до і після поправок Лозового до кримінального процесуального законодавства України. І таким чином, станом на лютий 2019 року, Київський науковий дослідний інститут судових експертиз призначає час завершення експертиз на квітень 2019 року. В свою чергу, Донецький інститут запроваджує експертизи лише на початок другого кварталу 2020 року. Таким чином, чинне регулювання порядку залучення експертів створює загрозливі умови, за яких учасники кримінального провадження не можуть своєчасно отримати необхідний судовий захист. І це, у свою чергу, так само порушує право на захист, оскільки особа не може реалізувати надані кримінальним процесуальним законодавством можливості для захисту. І вчора колеги ухвалили рішення про відмову у відкритті провадження через недостатню обґрунтованість конституційного подання, однак остання надія лишається за Великою палатою, і хочемо донести до Великої палати, що, власне, ці положення, вони є неконституційними, хочемо донести цю неконституційність, аргументованість, і віримо, що Велика Палата зможе відкрити це провадження і далі вже розглянути цю справу. Дякую, Денисе. Отже, що ми пробуємо сказати, да, і донести? Перше, що не варто продовжувати, до речі, таку сталу традицію в Конституційному суді, відмовляти штучно у розгляді справ, навіть в тих, які потенційно вбачається неконституційність, але складно на сьогодні, в сьогоднішніх політичних умовах, при тому, якщо справа буде розглянути, потім сказати, що це неконституційно. І чому я про це кажу, як людина, яка довго займається моніторингом діяльності Конституційного суду, згадаю, наприклад, в цьому році три справи, деякі звучали. Перша, наприклад, земля сільськогосподарського призначення. У нас є рішення Європейського суду з прав людини про порушення права власності. Проте Конституційному суді два рази вже зверталися народні депутати. Недостатньо обґрунтування навіть за наявності рішення Європейського суду з прав людини, що тут є порушення права власності. Друге, це питання вже стояло. Ми просили Конституційний суд захистити себе від політичного впливу. Очевидно, 100%, що якщо Конституція встановлює конкурсний відбір, то якщо регламент
Верховної Ради говорять, що необхідна політична підтримка для кандидата, а не конкурсний відбір, тут є суперечність. І знову ж таки, Конституційний суд навіть не відкриває провадження у цій справі, тому що, на мій погляд, дуже складно потім сказати, що є конституційність. А да, на жаль, більшість народних депутатів і на сьогодні хочуть впливати на Конституційний суд. І це очевидно. І очевидно, вони йдуть на цю неконституційність. До речі, в нас вже нове скликання ось на носі, буде інша більшість, користуючись нагодою, прошу перше, що зробити, вбити політичну підтримку. Вас вчора, позавчора оголошений новий конкурс на нового суддю Конституційного суду України. Так ось, новий парламент має її провести відповідно до Конституції, вже оголошений. Це ще одна новина. Відповідно до Конституції і відмовитися від політичного призначення суддів Конституційного суду України. Третє питання, з якими ми звернулися, дуже негативні наслідки мають, на наш погляд, неконституційні положення, які вводять монополію держави на експертизу і дають невластиві функції слідчому судді призначати експертизу. Є мотивація, в чому в нас існує мотивація в поданні, чому це не відповідає Конституції. Да, звісно, Конституційний суд може стати на іншу позицію, обґрунтувати конституційність, але не відмовляти штучно, що в нас немає обґрунтування. До речі, якщо взяти, мабуть, зачіплю політичний аспект обґрунтування указу про призначення дострокових виборів конституційності і його почитати, да, то, можливо, ми ніколи і не зможемо обґрунтувати так, щоб було зрозуміло Конституційному суду. Але зараз я просто показую політизацію цього органу. Але Конституційний суд, вже це звучало Вікторією, є єдиним органом, який може нас захистити від неконституційного звушення наших прав. І, слава Богу, нас меншість підпадає під кримінальний процес, є підозрюваним, обвинуваченим, але якщо так станеться і ваші родичі попадуть, то просто будуть категорії справ, які ви не зможете довести через оцю несенітницю, що має експертиза бути призначена слідчим суддею. Наприклад, я покажу, зґвалтування. Щоб провести експертизу, щоб було зґвалтування, треба реагувати перші 5 годин. Або що, жертві не митися і чекати, поки слідчий суддя, наприклад, протягом 5 днів дасть на це експертизу? Все, ці справи вбиваються, неможливо буде цього довести. Так само в економічних питаннях, просто назвала зараз найбільш резонансні. Подумайте, вам, щоб отримати експертизу судово-медичну, да, якщо у вас побиття, вам треба подати клопотання в такому стані, отримати, а суддя вам швидко не розгляне це питання. Дозвіл, можливо, через місяць він дасть. Ну, навіть синці, да, навіть синці вас зійдуть. І що тоді вам скаже експерт? Ну, ок, але я нічого не можу сказати, оскільки вже пройшов місяць, очевидно. Далі як судді розглядати питання ці? Тому ще раз хочу звернути увагу, що це для нашої держави ці зміни в кримінально-процесуальний кодекс є вкрай негативними і призводять до того, що деякі категорії злочинів неможливо буде розслідувати, а далі винести справедливе рішення суду. І ще, що наостанок хочу сказати, Конституційний суд сьогодні має зважати на ці обставини, що є. Звісно, в нас є політика, у нас є президент, який за народовладдя, але лише Конституційний суд може підпорядкувати владу Конституції. І ми покладаємо великі надії, що він це зможе зробити. На завершення даю Вікторії. Да, дякую, я абсолютно погоджуюся. Тим більше все правильно Юлія каже, що не тільки у нас захищає, ну це не тільки може стосуватися проблема тих, хто захищається в кримінальному процесі, а й власне і потерпілих, які просто не зможуть отримати правди ніякої в судах, тому що через експертизу просто будуть контролювати відповідні кримінальні процеси, і вони ніколи не будуть доведені до кінця, і ніколи той вирок, який би мав би бути винесений, ухвалений суддею, він просто ніколи не буде винесений. А ви знаєте, я ще на завершення хотіла сказати, що дуже
просто відмовити у відкритті провадження, посилаючись на те, що недостатня обґрунтованість відповідного конституційного подання. Але я хочу сказати, що я в своїй депутатській діяльності звикла, знаєте, писати документи самостійно, але звертатися і залучати дуже багато експертів, які мені в цьому допомагають. Тому що я вважаю, що у нас немає експертів у всіх різних галузях, і потрібно долучати саме тих, хто в цьому розбирається. Так от, коли приймалися відповідні поправки до Кримінального процесуального кодексу, чомусь і Асоціація правників України закликала не голосувати за ці поправки і говорила, що це суперечить принципу змагальності, що це порушує право особи на захист. І вони робили публічно свою заяву, а я нагадаю, що це більше ніж 6 тисяч професійних юристів є членами цієї Асоціації правників України. Крім того, Союз експертів України також піднімав це питання, вони робили свою публічну заяву. Більш того, вони ще говорили про те, що і порушується право на працю відповідних приватних експертів, до речі, які чомусь через недолугі поправки окремих народних депутатів просто були позбавлені реальної своєї роботи, хоча вони несуть таку саму відповідальність, як і державні експерти, хоча вони так само можуть бути позбавлені роботи за, і вони несуть кримінальну відповідальність за не ті висновки, які вони не мали ухвалювати. Вони присягають також. Тобто ніякої підстави для того, щоб просто їх позбавити цього права на працю, ніякого не було. І Союз експертів України робив про це, власне, свою заяву. Крім того, я також долучала різних експертів в сфері кримінально-процесуального права, консультувалася з цього приводу з суддями Конституційного суду у відставці, які також вважають, що там є проблеми і що потрібно цю справу розглядати, а не відкривати провадження і взагалі уникати, власне, здійснення своїх обов'язків професійних. Я думаю, що це абсолютно недоречна практика для Конституційного суду України. Тому я все ж таки хочу повернутися в чистоту процесу. Я хочу закликати ще раз Велику Палату зважити на наше конституційне подання. Ми не пізніше, ніж завтра, обов'язково надішлемо ще додатково до нашого конституційного подання окремі висновки експертів в сфері кримінально-процесуального права, які провели власне дослідження, опублікували його, і в рамках свого дослідження показали ті негативні наслідки, які вже ми маємо від того, що були отакі зміни по експертизі ухвалені, від того, що була монополія державних установ на експертизу запроваджена. А монополія – це завжди погано, завжди, коли немає конкуренції. Це можливість через конкретні монополії просто впливати, втручатися в ці справи. Тому ми надішлемо ще додаткові висновки, і ми дуже будемо сподіватися, що все ж таки Велика Палата згадає, що Конституційний суд є професійним органом, який має захистити право кожного, який має виносити неполітичні рішення, і який просто має пам'ятати, що одне безправ'я породжує інше безправ'я. І саме Конституційний суд має виступити гарантом на виконання норм Конституції для того, щоб права абсолютно кожного були захищені. Тому що завтра під такими безправними нормами може опинитися кожен з вас і навіть працівники Конституційного суду України. Тому ми будемо зважати на все ж таки професійність суддів, подамо ще додатково це дослідження обов'язково і будемо все ж таки сподіватися, що відповідне конституційне провадження буде відкрито і принаймні у реалізації нашого права бути вислуханими в Конституційному суді нам не відмовлять. Дякую. Чи є запитання до спікерів? А якщо запитань немає, то ми хочемо подякувати шановним спікерам та завершити цей брифінг.